У пошуках американської мрії за океаном українці століттями покидали рідну землю. Останні 20 літ їм допомагала в цьому система Green Card. Проте цього року лотерея може бути в Україні останньою. Детальніше про це розповість Юлія Задорожняк. Українською заспівали за океаном завдяки їй. Квітка Тісик мріяла, аби її, американську співачку з українською кров'ю, почули тут, в Україні. Її мрія не здійснилася, проте співачка довела, що в української пісні немає кордонів. Так само, як і в таланту. Міла Йовович, Дастін Хоффман, Чак Паланік – нащадки українців, які шукали кращого життя за океаном. Їх розуміє і переможеця шоу «Панянки» на Чернівецькому промені Леся Карабін. Вона щойно повернулася із США. Америка – це щось. Я скажу так, що я коли там побувала, я зробила висновки, що я була на іншій планеті, не просто в іншій державі. Це абсолютно все не так, як у нас. Кожна людина може себе там віднайти. І що хочу сказати, що знову ж таки до питання про те, наскільки вони допомагають, вони готові йти на уступки, допомогти любій людині у всьому. Наша нація має одну із найпотужніших діаспор за кордоном. Своєю енергетикою українці заряджають і інших. Нині в еміграції в США допомагає програма Green Card, котра діє вже 20 років. Люба людина може потрапити в США. Немає ніяких зв'язків. І це закон був так створити, щоб допомогти тим, хто не має ніяких зв'язків, ніяких родичів в Америці, щоб хто хотів, може подати заяву і виграти це можливість іммігрувати. Вже за 2 місяці почнеться цьогорічна реєстрація, тому віце-консул США Сергій Ольховський розповів детальніше про неї. Реєстрація триває 30 днів. Щоб подати заяву, ви повинні мати середню освіту, і це все. Віце-консул попередив, з лотереєю українці активно шахрують і порушують її правила. На вокзалі або в школі там пропонували іммігрувати в США, і вони дають всі ваші дані, інформацію, це день народження, всі це не... Ми радимо це не робити, тому що цю інформацію люди можуть тоді використовувати декілька разів, а потім у вас не будуть шансів. Минулого року 887 тисяч людей з України подавалися на цю програму. Виграли 4600, а на справі виїхала 1/3 від числа українських переможців. Проте, за словами Сергія Ольховського, лотерею Green Card можуть скасувати. Консульство очікує зміни в імміграційних законах. В Америці багато нелегальних мігрантів, і для них є певні шляхи, щоб за рік-два легалізуватися. А поза межами України люди чекають іноді по 10-15 років, аби законно мігрувати до Сполучених Штатів. Тому консульство розмірковує, як зробити імміграційні правила більш справедливими. У Чернівцях віце-консул також презентував студентські програми обміну та навчання у США, а ще пояснив процес отримання віз. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.